Доброго вечора усім, хто зараз дивиться телеканал «Новий Чернігів». Це програма «Вечірній Чернігів» і я, її ведуча Діна Вонг. У нас попереду 2 години прямого ефіру, який буде насиченим та цікавим, тож закликаю вас залишатися разом з нами та слідкувати за його перебігом. Зокрема, ви також можете долучитися до нього. Для цього потрібно зайти на сторінку Facebook «Новий Чернігів», знайти пост із трансляцією нашої програми та коментувати активно, надсилати реакції, ставити запитання до наших гостей. Я закликаю вас бути активними. І перше, наша розмова на сьогодні стосуватиметься акторського та режисерського шляху пана Олександра Лаптія. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми представили вас як актора театру та кіно, режисера, а от ви самі як себе ідентифікуєте? Ви більше актор чи більше режисер? Ну, коли ти займаєшся режисурою, ти, звісно, більше режисер. Коли ти займаєшся акторською діяльністю, я ідентифікую себе безпосередньо як актора. Для мене це різні боки моєї творчої натури, творчої природи. Але якщо отак от у відсотковому співвідношенні? Ну, я думаю, що більше акторської зараз роботи в кіно є, але все ж таки режисура та любов моя, як кажуть, якщо перефразувати відому книжку Анатолія Ефроса, репетиція любов моя, режисура любов моя, тому я більш тяжію якраз до цього аспекту реалізації. А чому ви взагалі обрали для себе шлях режисури та акторства? Ви знаєте, я останнім часом якраз розмірковував на це, тому що я більше 25 років в театрі і в кіно вже, якось треба розмірковувати, що ж спонукало мене. І я прийшов до того, що саме театр обрав мене, а не я обрав театр, тому що я не мріяв стати актором, не режисером. Я любив театр як глядач безпосередньо до 92-го року. І в мене не було ні мрії, ні якогось бажання бути на сцені. Але так склалися обставини. Ну, я пояснюю для себе, що цей шлях якраз обрав мене, щоб я встав на цей шлях театру і творчої реалізації. А от була якась така конкретна ситуація, з якої стане розуміло, що саме театр обрав вас? Як це сталося? Можливо, вас запросили кудись грати? Якийсь імпульс був, що в якійсь компанії, це були 90-ті роки, 92-й рік якраз, була весела компанія, ми ще святкували, і якусь я розказував смішну історію, і мій друг каже: «Слухай, може тобі актором стати?» Я махнув рукою і посміявся, але я думаю, що в цю мить якесь зерно впало, що я звернув. З часом я тоді повертався до цього діалогу, і це зерно поступово проростало, і вже дало свої плоди. От у вас є також професійна освіта. Ваша родина вас підтримала, коли ви сказали, що ви будете вступати саме на творчий шлях? Ну, дякую, що не заважали. Але це було трошечки непорозуміння, тому що взагалі тоді в 90-х не розуміло, що взагалі відбувається. Набуття України незалежної, розвал Радянського Союзу, перспектив взагалі ніяких. Було важко навіть прогодувати родину і вирішення йти на творчий шлях, це непорозуміння було, але дякуючи батькам, що вони не сприяли, не чинили великого опіру. І якось, хочеш так роби, твоя відповідальність. Мене так виховували, що ти відповідаєш за свої дії. Можливо, ви б зараз щось порадили нашим телеглядачам, які саме збираються вступати, от якщо батьки їх не схвалюють, їх вибір акторства та режисури, наприклад, як ви перебороли, можливо, сумніви, якісь страхи, оці батьківські настанови, що, можливо, ви не вдасться заробити на цьому грошей? Ну, якась містична впевненість, що цей шлях якраз принесе мені, не скажу, що якесь фінансове задоволення, а те, що це шлях мого серця, була така впевненість. Якщо майбутні люди, які відчувають таку потребу реалізації в театрі, в кіно, або в акторстві, або в режисурі, хай спробують. Але мені здається, що ви розумієте, що епоха 90-х і зараз 21-го сторіччя – це взагалі різні часи. І мені здається, що зараз можна дуже багато експериментувати в цьому. Зараз багато інструментів для реалізації, багато шляхів, і можна спробувати зрозуміти, що це не твоє, відмовитися і піти в інший бік. В 90-х роках це було трошечки по-іншому. Взагалі була жодна, вона
досить різна. Дійсно, ви праві, тому що зараз дуже багато платформ, на яких можна проявити себе, але я от згадую просто часи, коли я вступала до університету, от та думка, що мистецтво не принесе багато грошей, вона була досить популярна, і тому я, власне, поставила вам таке питання, тому що батьки тоді і мені, і моїм друзям казали про те, що краще брати щось більш таке, що може принести гроші у майбутньому. Ну, звичайно, коли, наприклад, з акторством це дійсно так, тому що актор – це професія залежна від режисури, залежна від твого віку, від твого типажу. А режисер – це більш перспективна і більш, мені здається, більш професія, яка може реалізовуватися не тільки в режисурі. Ти можеш стати і продюсером, і другим режисером, і кастинг-менеджером, і менеджером від культури. Шляхів реалізації дуже забагато. І в режисуру треба йти, звичайно, коли в тебе вже є якийсь життєвий досвід. За рідким винятком в режисуру йдуть люди, яким 18-19 років. В режисуру приходять після 25, коли в тебе є якась освіта перша базова, і в тебе якийсь є життєвий досвід. Тому що режисура – це якраз про життєвий досвід частково. Добре, давайте тепер поговоримо про ваш режисерський проєкт 2033, який нещодавно представили у Чернігові. Саме 28 червня можна було подивитися фрагменти цього шоу. Я зараз попрошу вивести на екрани трейлер цього проєкту. Розкажіть, будь ласка, що це таке? От те, що ви можете сказати, озвучте. Ну, мені здається, що це унікальний проєкт не тільки для Чернігова, а взагалі для України. Це масштабний, потужний проєкт. За основу взята дуже відома рок-опера, на жаль, я поки що не можу сказати, будемо тримати інтригу до останнього. Дуже відома рок-опера, яка режисерськи переосмислена, осучаснена і адаптована до 21-го сторіччя. Досить серйозний підхід якраз в режисерському рішенні, в хореографічному рішенні, в музичному рішенні і, звичайно, в сценографічному рішенні. Туди вкладено багато ресурсу людського, творчого, фінансового в тому числі. І сподіваюся, що це буде досить такий потужний ефект і потужний продукт для всієї України. І знову ж таки, коли, наприклад, обласний центр філармонійний повідомляв про цей проєкт, це вже було сказано про те, що, ймовірно, його можна буде побачити восени. Це так? Тобто вже якась конкретна дата визначена, чи поки що будете слідкувати за ситуацією в Україні? Ми сподіваємось, що все ж таки ми доведемо до прем'єри, до глядача повну версію, тому що це 28-го була представлена концертна версія, концертний варіант, і це була така перша проба на глядача у формі якраз концерту і площадки. Одного дійства. Там без декорацій, без, як то кажуть, концептуального супроводу, і глядач тільки познайомився з музично-хореографічним матеріалом. А з сюжетом і з концептом він більше познайомиться, коли буде повна прем'єра. І ми сподіваємося, що восени, все ж таки, ми вже третій раз ми плануємо цю прем'єру, вона повинна була вийти навесні 20-го року, але в зв'язку з карантинними обмеженнями і локдаунами ми переносимо. І от зараз заплановано на осінь 21-го року, якщо буде все добре. Поки що дата невідома. Будемо сподіватися, що ми встигнемо. Будемо слідкувати за анонсами. Але все ж таки, чому вирішили засвітити цей проєкт? Чому вирішили показати, бодай, таку маленьку, але все ж таки вже першу версію? Ну, тому що актори і акторський, і постановчий склад працюють вже майже 3 роки. Їм необхідно безпосередній контакт з глядацькою аудиторією, безпосередній діалог між сценою і глядачем. Для мене це була така точка біфуркації, коли мені треба було зрозуміти, чи має цей проєкт ще творчий потенціал, чи можна його розвинути, чи можна його пред'являти глядачам, чи його треба повністю трансформувати і починати з нуля. Дивлячись на сцену і на реакцію глядачів, я впевнився, що актори в тонусі, актори розуміють свої творчі завдання, вони рухаються в вірному напрямку, і це має резонанс у глядачів. І цей проєкт має серйозний творчий потенціал для його подальшої реалізації. Які фідбеки ви встигли почути, прочитати про цей проєкт?
досить різні. Хто в матеріалі, він відразу розуміє, що це за матеріал, і цей матеріал повертає його в якісь в минулі роки. Там кажуть, що в мене була така перша платівка, з якою я познайомився з цим матеріалом музичним. Хтось сказав, що це серйозна заявка, і що це як несподівано взагалі для Чернігова така форма мюзиклу і форма рок-опери. Хтось взагалі казав, що йому щось не зрозуміло, що треба щось пояснювати, і доводилось пояснювати, що це тільки концертна версія, неповна, без декорацій, без вербального супроводу, тому що там є таке вступне слово, яке занурює глядача безпосередньо в контекст, в місце дії і в час дії. Ну, і, можливо, ця ремарка не зовсім доречна, але я все-таки сподіваюся, що коли це дійство вийде, воно не буде разовим, тобто, щоб його показали декілька звісно, разів. Звісно, я думаю, що вкладати стільки сил, часу і фінансів в проєкт, який буде показано один раз, це, ну, непрагматично, я б так сказав. В будь-якому випадку, з того, що ви сказали, зрозуміло, що над цим проєктом потрібно буде подумати. Я думаю, що передивитися його не один раз. Звичайно, звичайно. Запрошую вас. Дякую. Розкажіть, будь ласка, про те, як ви працювали над цим. Тобто ви сказали, що робота вже тривалий час іде. Як ви відчуваєте себе як режисер у цьому проєкті? Що було для вас складним, наприклад? Перше запрошення від філармонійного центру я отримав наприкінці весни 19-го року. Я сказав відразу, це неможливо. Ну, я сказав, це неможливо. У нас немає ні фінансового ресурсу, ні творчого потенціалу, ні часу, ні досвіду роботи з такими масштабними проектами. Тим більше, що коли я працював в театрі «Школа драматичного мистецтва» в Москві, я відвідав всі провідні театральні фестивалі, і ти знаєш, що це коштує, і що, ну, скільки сил треба вкласти. І тим більше у мене було таке специфічне бачення цього твору, воно трішечки відрізнялося від тих пропозицій, які пролунали з боку філармонійного центру. Але генеральний директор Сергій Іванович Теребун в діалозі запевнив мене, що всі мої побажання будуть виконані з точки зору творчі безпосередньо. І я виклав йому своє бачення цього твору, він 100% виявив підтримку, і ми почали працювати. Почали працювати, буквально перший блок був в серпні 2019 року, коли приїхала досить відома хореографиня Рамуна Ходрикайте з Литви. Ми ще співпрацювали з нею до 2014 року. Вона працює багато в Європі, в неї великий досвід якраз роботи в оперних театрах і в музичних театрах Європи. І ми зробили якраз перший акт, хореографічний малюнок, вибудували першого акту. За два тижні, дякуючи творчому складу, артистам, що вони по максимуму якраз на ці два тижні відпрацювали, вкладаючи багато сили, енергії якраз цю роботу. І був зроблений перший акт. Потім в лютому, якраз перед локдауном, вона приїхала на другу сесію, ми зробили другий акт і вже планували випуск на 20-й. І трапляється, на жаль, локдаун, коронавірус входить в наше життя, і ми перший раз відкладаємо, другий раз відкладаємо. Такі були старти. Ми намагалися випустити його ще восени 20-го року, знову локдаун. І от якраз вийшли на глядача. І дійсно для мене це іспит і експеримент, тому що я не знав, як це спрацює якраз і на акторів, і на глядачів. От якщо говорити, власне, про акторську команду, розкажіть, як порозумілися з артистами? Тому що мені здається, що той режисер, який має акторський досвід, він більш розуміє людей, яким він має сказати таку творчу задачу. Звичайно, ну тому що маючи безпосередньо акторський досвід, я дуже люблю акторів. Я намагаюся їх більше захищати від постановчих яких негараздів, постановчих проблем, адміністративно-організаційних проблем. Я завжди буду на боці акторів, тому що я знаю, що актори реалізовують завдання режисера, і вони на вістрі атаки діалогу з глядачем. Не режисер, не художник зі світлу, не звукорежисер, а саме актор веде діалог з глядацькою залою, і безпосередньо актор – це солдат, який веде бій, його треба захищати, поважати і любити. І я думаю, що я не знаю, як мене сприймають актори філармонійного центру,
До речі, можу сказати слова якраз Рамуни Ходеркайте. Я трошечки боявся, що вони не впораються з тими завданнями. Вона сказала, що безпосередньо балет і груповка в тонусі. Видно, що люди багато працюють, і вони швидко перебудовуються на іншу стилістику, на іншу естетику і на інші хореографічні прийоми. Тож це не мій комплімент, а комплімент хореографині-постановниці. Ми будемо з нетерпінням чекати, коли вже можна буде подивитися на результати вашої роботи і роботи акторів обласного філармонійного центру. А тепер я б хотіла поговорити, власне, про вашу акторську діяльність. І попрошу зараз вивести на екрани вашу акторську візитівку, нарізку із проєктів, в яких ви брали участь. І от хотілося б запитати, де ви себе відчуваєте комфортніше та приємніше – у повному метрі чи, наприклад, у серіалах? Ну, я думаю, що це не залежить від формату, від формату продукту, ну, кінострічки, а залежить якраз від історії, від сценарію і творчої команди, яка працює над втіленням цього сценарію. А якщо в короткому метрі досить цікава історія, потужний якийсь там творчий склад, цікавий образ надано для створення, то можна і я не відмовляюся від студентських робіт і працювати в короткому метрі. Якщо в повному метрі потужна команда, цікава історія, сценарій, який захоплює відразу з перших сторінок, і виписана твій образ виписаний досить цікаво, це може бути повний метр. Серіал та ж сама історія. Якщо цікава історія, якщо цікавий сюжет, якщо образ більш-менш нестандартний і цікавий для мене, чому? Взагалі я відношуся до професії акторства як професіонал. Мені не важливо. Що ти робиш, але як ти робиш? Я відпрацьовую на 100%, незалежно, сильний сценарій чи не сильний сценарій, потужна творча команда чи не потужна. Я намагаюся відпрацьовувати на 100%. Але іноді я просто забуваю ті роботи, в яких я брав участь. Вони просто не знакові, не потужні. Але я відношуся як професіонал. Іноді сильна акторська робота може витягнути слабкий сценарій. Може, звичайно, так. Звичайно. От бували такі випадки, коли ви відмовлялися від ролей? І чому? За що б ви принципово не хотіли братися? Можливо, були такі випадки, але я не можу згадати причини і з яких причин. Я пам'ятаю, що я досить таки іронічно, я якусь обираю форму відмови досить іронічно, це робить або агент, або я сам, якусь нестандартну форму я обираю. Можливо, я можу відмовитись на перших етапах досить некоректне, непрофесійне ставлення, непрофесійно організована робота. Я кажу, все, стоп. Далі ми не підемо. Тому що, якщо ви на перших кроках робите непрофесійні кроки, непрофесійні якісь штуки, які доставляють, не можуть забезпечити комфортне існування реалізації моєї творчої натури, я відмовляюся відразу від цього. У будь-якому випадку погана комунікація може зруйнувати багато речей, не лише акторство. Пропоную вам поговорити про повний метр, про стрічку «Черкаси». І попрошу, знову ж таки, вивести на екрани трейлер цієї стрічки. А що б ви про неї сказали, якщо абстрагуватися від того, що ви були у ній задіяні? І от що б ви сказали про неї як глядач? Ой, взагалі складно абстрагуватися від стрічки, в якій ти знімався. Тому що ти знаєш весь бекстейдж, весь бекграунд, ти знаєш, що відбувалося за межами сценічного майданчику, а іноді це набагато яскравіше, ніж те, що ти бачиш в стрічці. І взагалі складно дивитися ті роботи, в яких безпосередньо я знімався. Коли ми вперше побачили на великому екрані цю стрічку, вона дійсно викликає неоднозначні такі сприйняття. З одного боку, чіпляється відвертість і, умовно кажучи, правдиве зображення і персонажів, і історії. З іншого боку, іноді складалося таке враження, що чогось не вистачає. Не вистачило, можливо, якихось часток історії, щоб історія склалася в повний пазл. Таке враження, що це була мозаїка з вибитими якимись частками.
ну, чи стосовно Черкас, але я безпосередньо дуже радий і за Євгена Ламаха, за Дмитра Сову, за Рому Самісала, який зіграв командира судна. За всіх колег досить цікаві акторські роботи, і досить потужно спрацювали, до речі, наші військово-морські сили, які забезпечували технічно і озброєно, і супроводжували якраз зйомки. Там ви бачите, що це дійсно гвинтокрили, дійсно кораблі, дійсно бойовий спецназ морський, який, до речі, відмовлявся надягнати форму російського спецназу, просто принципово. І там всі працювали на 100%. Ви розумієте, що ви, по суті, зіграли у досить знаковому проєкті для нашої країни, тому що зараз патріотичне документальне кіно з елементами документалістики, воно має свою вагу за рахунок того, що це болить багатьом українцям. Так. І от у вас була роль другого плану, але вона була не менш важлива, тому що чого варта лише одна ваша фраза, коли вас питають, це татарські справи, ви кажете українські. А що ви відчували, коли ви розуміли, що ви відтворюєте на екранах долю людини, яка дійсно могла бути? А це дійсно документальний, це дійсний персонаж. Прототип цієї людини, вона зникла безвісті, до речі. Це дійсно реальна особа, яка досить прийняла активну участь в цих подіях. І, на жаль, ми не знаємо, жива вона чи не жива. Перше, мені зателефонував агент, сказав, така історія, я сказав відразу так, ну, тому що актуальна тема, яку треба, ці історичні події, які з нами відбулися в 2014 році, треба творчо переосмислювати. Залишиться, ну, в пам'яті вони можуть стертися, але залишиться якраз рефлексія, творча рефлексія на ці питання. І тим більше, що, ну, безпосередньо я досить близько знайомий з Ахтемом Сайтаблаєвим, з кримським татарином, який є там, ну, яскравим зірцем свого народу. Я відразу зателефонував, кажу, Ахтем, така справа тут з'ясувалася. Він каже, ну, супер, взагалі, клас. Він був на прем'єрі, досить теплі слова сказав, і відносно образу, який створений, і відносно взагалі всієї картини. А як щодо кіборгів? Ви також брали участь у цій стрічці. Нагадаю, що якщо Черкаси – це історія про те, що передувало анексії Криму та ситуація, яка була тоді з українським флотом, то кіборги – це, власне, про охорону Донецького аеропорту. Так. Що ви відчували, коли знімалися у кіборгах? Відповідальність. Сильну відповідальність, щоб в кожний момент існування в кадрі не було ніякої фальші, щоб ніяка частка декорації чи зброї не видавала в ньому якусь, ну, фальш, штучну якусь штуку. Я пам'ятаю, що я помітив на другому плані страйкбольну зброю. Я підходжу Ахтему, кажу, забери з другого плану. Він каже, ну це ж на задньому плані, я кажу, це дуже видно. Ну це видно, що це страйкбольна зброя, такого не може бути. Її прибрали. Серйозна досить робота, серйозний досить сценарій Наталки Ворожбит, просто написаний настільки реалістично і настільки, що я думаю, що кожен з людей, які пережили цю трагедію, він впізнає, ну це ж мої слова, це я так казав, це я це відчував, це було зі мною, з багатьма тисячами людей, які стали на захист нашої держави в 2014 році. І це було досить відповідально і досить серйозно. Тим більше, що ми знімали багато, всі екстер'єрні сцени ми знімали в нашому аеродромі під Чернігом і Півцях. А як ви вважаєте, які фільми зараз будуть актуальні для українців? Тобто це більш такі серйозні фільми, як «Кіборги» та «Черкаси», чи, можливо, це таке більш ігрове? Я думаю, завжди людина тягнеться до легкого сприйняття, тому що, якщо ми постійно, ми зараз існуємо в досить непростій ситуації. Її дійсно можна, ну, її треба переосмислювати, творчо рефлексувати на ці теми, але треба не забувати, що людям треба відпочивати, людям треба давати надію, людям треба показувати світле майбутнє, світлі історії, кумедні історії, історії щастя, історії, там, я не знаю, кохання, світлого кохання. Я не думаю, що українському кінематографу треба знімати весь спектр жанрового кіно, весь спектр, починаючи від військово-патріотичного, заканчуючи
фільмами жахів, хорором, містичними трилерами, комедіями, там, сімейними драмами, будь-який спектр. Яку роль ви б хотіли зіграти? Який персонаж є для вас таким, що це ваша мета як актора? Я думаю, що це якась історична постать, якась досить неординарна, яка на зламі протиріч існує. Ну, я думаю, що це, можливо, гетьман Мазепа. Було б цікаво мені б попрацювати з цим образом. Ну що ж, сподіваюся, що нам випаде честь подивитися на вас в образі гетьмана Мазепи. І давайте тепер поговоримо про ще один рейтинговий проєкт, у якому ви взяли участь, «Кріпосна», який вийде вже цієї осені. А ви казали, що була якась цікава історія із тим, як ви потрапили саме в цей серіал. Так. Ну, до речі, локдаун і карантинні обмеження теж і відбилися на кіновиробництві. Перший локдаун взагалі все завершилося, а другий локдаун вже якийсь напрацювалися, якісь структури. Ну, там вже і наша держава якось могла систематизувати і структурувати це питання, поділила на зони, зробила вимоги. І от в акторське життя прийшла такий термін, таке явище, як самопроби. Ти просто вдома записуєш на телефон ті самопроби, які тобі просять зробити в той чи інший проєкт. І ось агент мені пересилає матеріали, які треба записати. Це, я знаю, що це «Кріпосна», я читаю біблію персонажа, цікавий персонаж, на жаль, не можу теж розказати деталі. Ми записуємо кінопроби, і буквально вже через добу мені агент перетелефоновує, каже: «Олександр, все супер, ми затверджені, клас, вітаю, все супер, працюємо». Я на радощах, все супер, клас. І вже буквально за годину знову перетелефоновує агент, каже: «Все, Олександр, треба відмовлятися». Я кажу: «Що таке? Що за годину могло статися, що ми за годину празднуємо, радіємо, а через годину треба відмовлятися?» А ось що сталося, я думаю, що глядачі зрозуміють, коли побачать безпосередньо серіал і безпосередньо той образ, який мені пощастило втілити на екрані. Так, дійсно, вже цієї осені буде багато прем'єр, але хотілося б ще наостанок запитати вас про те, як змінилася кіноіндустрія. Тобто ви сказали, що після локдауну вже почалася така практика із самопробами, вона, власне, завжди була, просто не так активно використовувалася. Що ще змінилося? Тобто після локдауну кіноіндустрія відновилася у повному обсязі? Так, але з певними новими ознаками цього часу. Ну, перший локдаун, всі були в шоці, тому що все це зупинилося. Всі проєкти були заморожені, і ніхто не знав, що буде далі. Тому що не була напрацьована структура, як існувати в цих складних умовах, в цих надзвичайних ситуаціях. Вже коли коли пройшов час, і вже і наш МОЗ, і Кабінет міністрів напрацював якісь правила співіснування в цих складних умовах, і, звісно, кіновиробництво почало пристосовуватися до нових реалій і нових умов. Ну, по-перше, з позитивного, 100% тебе возять на майданчик на автівці. Іноді, коли не бюджетний проєкт, ти до метро добираєшся до якоїсь точки, там тебе забирають. Ні, зараз 100% умова, ти від місця, де ти проживаєш, до майданчику, тебе везуть 100% на автівці, потім тебе міряють температуру на початку зміни, тобі віддають маску, тобі дають антисептик, потім ти завершуєш зміну, тебе міряють температуру, ти розписуєшся в цій температурі, тебе везуть додому. Це дуже приємно. Ну і, звичайно, більше почали знімати на відкритому повітрі, на екстер'єрних сцен, там, де інтер'єр обмежена кількість людей з урахуванням всіх санітарних норм. Але індустрія, якщо б вона не простосувалася, вона вмерла, на жаль. Але людина, мені здається, що пристосовується до будь-яких умов, якщо хоче вижити. І наша індустрія, я думаю, що впоралася з цим питанням. І на цій оптимістичній ноті ми будемо вже завершувати нашу розмову. Пане Олександре, дякую, що завітали до нашої студії. Нагадаю нашим телеглядачам, що щойно у нас у гостях був Олександр Лапті, актор театру та кіно. І заразом ми рекомендуємо вам слідкувати за анонсами обласного філармонійного центру для того, щоб побачити, коли врешті ми побачимо проєкт 2033. Це відбудеться цієї осені, тож будьте уважні.